Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про психічне здоров'я та добробут в організаціях. В часи, які проживаємо зараз, під час війни, ми не змогли б не зважати чи ігнорувати тему психоемоційного стану людей, навіть якби хотіли. Кожен бізнес – це перш за все люди, які його будують, які є його обличчями, рушійними механізмами. Від власника чи власниці компанії до співробітника та співробітниці кожного відділу. І те, що відбувається з їхнім фізичним і психічним здоров'ям, не може не впливати на ефективність і результативність бізнесу. Наразі аргументів, чому ця тема важлива, достатньо. І ми можемо перейти до суті. Перш за все, розберімося із термінами та визначеннями. Що таке психічне здоров'я? Його ще часто називають ментальним. Українською поняття «mental health» перекладається як «психічне здоров'я». Отже, Всесвітня організація охорони здоров'я дає таке визначення цьому поняттю. Психічне здоров'я – це стан добробуту, при якому людина може ефективно справлятися з життєвими стресами, реалізовувати свій власний потенціал, продуктивно та плідно навчатися та працювати, і робити внесок у життя спільноти. Якщо ви зараз суб'єктивно оціните кожен з цих компонентів у своєму житті за шкалою від 1 до 10, то зможете зорієнтуватися, який рівень психічного здоров'я ви маєте. Добробут – ширше поняття. Воно охоплює різні сфери життя людини. Наприклад, фізичний, емоційний, фінансовий, інтелектуальний, соціальний добробут тощо. Це поняття визначає таке середовище в житті людини, яке дозволяє їй жити якісно та почуватися щасливою у всіх аспектах життя. Коли ми говоримо про добробут всередині організації, важливо пам'ятати про організаційний добробут. Організаційний добробут – це здатність організації створювати та підтримувати таку культуру, в якій дбають про всі елементи добробуту працівників, де співробітники можуть реалізовувати свій потенціал, а компанія підвищує показники свого бізнесу. У світі існує багато різних моделей добробуту. І кожна компанія може обирати або створити для себе свою унікальну модель з тих складових, які є основами її цінностей. Тобто кожна компанія може окреслити той напрямок, який для неї важливіший. Наприклад, ширше поняття добробуту, яке в частині емоційного добробуту може включати психічне здоров'я. Або, вужчу тему, саме психічне здоров'я на робочому місці. Далі в курсі ми більше будемо фокусуватися на психічному здоров'ї. Окреслимо стратегію роботи з темою психічного здоров'я в організації. Як ви знаєте зі своєї роботи в бізнесі, при впровадженні будь-якого нового напрямку чи процесу важливо зрозуміти стратегічні завдання в ньому. Але перед цим є важливий крок, який часто пропускають – оцінювання потенційного рівня готовності компанії до роботи в такому напрямку. Пропонуємо оцінити попередню готовність вашої компанії до роботи з темою психічного здоров'я, використовуючи чек-ліст із такими позиціями. Перше. Потреби співробітників високо цінуються. Компанія забезпечує їхні базові потреби в безпеці, релевантній винагороді і шанобливому ставленні. Друге. Цінності компанії визначені та зрозумілі співробітникам. Вони неформальні. Серед цінностей – шанобливе, дбайливе ставлення до співробітників. Культура ставлення до співробітників як до внутрішніх клієнтів. Третє. Компанія налаштована на довгостроковий розвиток у сфері чи регіоні. Вона має стратегію. Четверте. Високий рівень особистісного розвитку засновників та топів команди. П'яте. Високий рівень мотивації та готовності до впровадження програм спіклування про психічне здоров'я у HRD або іншого амбасадора в темі, який є партнером для бізнесу. Шосте. У компанії високий рівень довіри між співробітниками, менеджментом та HR. І сьоме. Є ті люди,
які готові робити перші кроки. З першого погляду може здатися, що передумов забагато. Але якщо чекати ідеального моменту, то його можна і не дочекатися. Якщо ваша компанія відповідає хоча б першому і останньому пунктам цього чек-ліста, вже можна починати роботу. Робіть певні кроки для забезпечення і інших пунктів зі списку. Може здаватися, що психічне здоров'я – це про психолога у офісі, який надаватиме допомогу людям, які цього потребують. Прекрасно, якщо компанія має таку змогу. Але насправді психічне здоров'я на робочому місці – це більше не про психолога і не про корисні вебінари. Точніше, не тільки про це. Це про середовище, культуру і цінності, які створює і реально демонструє компанія, її керівники, а через керівників і решта співробітників. Наприклад, можна найняти психолога, провести тренінги по роботі зі стресом, вкласти в це фінанси та час. Але якщо керівник не говорить зі співробітниками, не дає їм фідбеку та визнання, якщо атмосфера у команді токсична і людям хочеться її уникати, то наявність психологічних сесій не дуже допоможе співробітникам. Вони навіть можуть призвести до звільнення, бо співробітник чи співробітниця усвідомить, що не хоче витрачати своє життя і здоров'я на таку роботу. Саме тому важливо починати роботу зі стратегічного рівня, залучаючи до цього всіх топ-менеджерів, директорів та власників. Щоб розпочати процес, важливо обговорити з топ-командою такі питання. Для чого саме зараз компанії інвестувати свої ресурси у розвиток цієї теми? Які результати компанія хоче від цього отримати? Чи реалістичні ті результати, яких ми очікуємо? Як ці результати можуть допомогти досягати цілей нашій компанії? Як цінності компанії та її стратегічні цілі співвідносяться з напрямом піклування про психічне здоров'я співробітників? Сам процес обговорення та відповіді на ці питання допоможуть зорієнтуватися, чи готова компанія до системної роботи з цією темою? І що саме варто робити далі на рівні тактичних дій? Розглянемо тактичні дії в темі психічного здоров'я в організації. Коли вам зрозумілі стратегічні цілі та завдання з темою психічного здоров'я в організації, коли ви заручилися підтримкою менеджменту компанії, який ухвалює фінальні рішення, і розумієте, якого результату ви хочете досягти, тоді можна переходити до тактичних дій. Тактичні дії – це ті активності, які проводяться у компанії для підтримки чи покращення добробуту та психічного здоров'я. Я рекомендую робити певний розподіл за цільовими аудиторіями перед тим, як планувати тактичні дії. Наприклад, для цільової аудиторії лінійних менеджерів та тімлідів важливо проводити практикуми, щоб вони усвідомили роль лідера у впливі на психічне здоров'я співробітників. Також для них є дуже важливими практики самопідтримки та самостабілізації, бо на лідерах лежить подвійна відповідальність – за себе і за свою команду. Для HR-відділу, який найчастіше піклується про всіх у компанії, але забуває про свій добробут, можуть бути важливими програми з превенції вигоряння. Адже постійна робота з людьми є фактором ризику у цьому процесі. Також варто проводити групи самодопомоги та відреагування, програми для зниження стресу та підвищення психологічної відновлюваності, тобто резильєнтності. Для кол-центрів та відділів продажу корисними можуть бути програми для опанування навичками емоційної регуляції, комунікації та взаємодії, роботи зі своїми кордонами тощо. Для творчих професій, як показує практика, потрібні практикуми та програми для зниження перфекціонізму, роботи з внутрішнім критиком, підтримки своєї продуктивності та балансу тощо.
Для всіх співробітників компанії зараз, під час війни, важливо проводити психоедукаційні заходи. Не тільки теоретичні, що таке хронічний стрес, копінг-стратегії, а й подавати інформацію про способи ефективно його долати, про резильєнтність та способи поповнення ресурсного стану тощо. Важливо проводити їх не тільки у теоретичному форматі лекцій, а й у форматі практикумів, де люди можуть спробувати практики та техніки. Наприклад, майндфулнес-програми, програми з дихання, яке допомагає знижувати стрес, інші тілесні та арт-терапевтичні практики. За можливості, компанія може надавати індивідуальні сесії із зовнішніми або штатними психологами чи психотерапевтами. Це може бути допоміжною практикою, якщо люди не готові до групової роботи чи потребують глибшого занурення у розв'язання власної проблеми. Таку опцію зараз мають страхові компанії. Сесії з психологом або консультації у психіатра можуть включатися у страховий пакет. Існує дуже широкий вибір того, що можна робити на рівні тактичних дій. Головне – зрозуміти, чи всі ці речі потрібні саме вашим співробітникам. Тому варто проводити регулярні опитування. Важливо знати, чи у вашому колективі достатній рівень довіри, чи співробітники готові працювати над своїми проблемами у межах роботи. Якщо потреби співробітників і можливості компанії збігаються, вітаємо! Ви маєте справжній меч. Тоді ваші програми наймовірніше матимуть сталий ефект на психоемоційний стан співробітників, ефективність команд і весь бізнес загалом. До зустрічі!